Прям здоровья. Как у вас дела? Здравствуйте. Ой, тихо. А что случилось? Что с коровками, да? Что-то не так, наверное? Не с коровками. Все нормально? О, чуть-чуть при повороті врізав угол. Срізав угол при повороті? Да. Таке незначне порушення, але зупинили, попередили. А що ви його так, за що Галі бідав, що навіть не розговаривали? Ну, спитайтеся, що ж ви розповідали? От правила дорожнього руху показали, пояснили. А, я смотрю, так а дайте йому права, чого ви вцепили їх? То я що це, де я зубами вцепився? Ніхто на нього не звариться. Це нормально? Хай спане, так. А що хотів? Я скажу, що ти, ми ж допомогли тобі, що ти? Ну, це, лінію. А держали протокол предоставить? Ну, он держал в руках, там, что будем делать, да? Да, всегда, да, да? Буренка! Прикольно. Ребят, ну Конечно, но водитель уже рассказался. Что? Справа в том, что при повороте леворуч немножко резав угол. Транспорт и все туда, и сюда. А вам подарили фоторужье? Ну так. Подарил. Попереджаємо, ніхто не свариться, ніхто нічого. Понятно. Ніяких претензій. Ключок открытий. Претензій немає. Це... Заливали, да? Так? Ця машина, що ти помните? А, да. Ми догоняли. Ну да. Галочки ремонтировали, да. А, ви теж забули? Ні. А, він був. Я втретє. Так, починаючи, так? Я так, тільки перевівся. Ну, хорошо, удачно. Так, навіщо.